Олені Кравченко з Одеси 33 роки. Вона заміжня і має двох маленьких дітей. У жінки свій невеличкий бізнес. Олена влаштовує дитячі свята. А ще вона нагадує справжнісіньку Рапунцель. Олена не стригла своє волосся 28 років, хіба що кінчики. Тепер має локони завдовжки 2 метри. Розпускає своє золотеве волосся рідко, раз на 3 тижні, коли миє. Стригтися жінка поки що не планує, бо впевнена, розкішна шевелюра робить її унікальною. Краса – це справжня жіноча сила.